10 нових трамваїв вийшли на 15-й маршрут Дніпра. Вони приїхали з Німеччини. Транспорт підлаштували під наші колії та зробили йому капітальний ремонт. Бачила новенькі трамваї Марія Требушенко. Максим Родюк водіює вже майже 20 років. Чоловік каже, нові трамваї від старих відрізняються кардинально. Вагони з Німеччини легкі та зручні у керуванні. Крім цього, радують око. По-перше, плавний пуск самого трамваю. Це допомагає нам в роботі, тому що пасажири, коли заходять до нас на зупинках, вони не завжди тримаються за поручні. І тому за рахунок цього плавного пуска у нас не буває таких ніяких надзвичайних становищ. Також тут в кабіні водія є кондиціювання. До Дніпра електротранспорт приїхав з Лейпцигу. Трамваї адаптували під вітчизняну колію та капітально відремонтували. Їх пофарбували, встановили люки на даху та GPS-навігатори. Трамваї пройшли глибоку модернізацію в Германії. Були поставлені нам по системі фінансового лізингу. В цілому у нас вже експлуатується 50 таких трамваїв на різних маршрутах. Це маршрут номер 5, це маршрут номер 15, і 11 маршрут, і 12 маршрут. Нові трамваї коштували місту десь 25 мільйонів гривень. По порівнянню, капітальний ремонт звичайного вагона Т3, Т3М, ті, які вже давно експлуатуються в електротранспорті нашого міста, також стоїть 2,5 мільйона гривень. А тут ми приобретаємо ще один вагон і повністю приводимо його в відповідність, який буде в дальнейшем, я думаю, в течение ще 10 років радувати жителів нашого міста на маршрутах. Дніпрянам новенькі трамваї вже припало до душі. Доволі таки удобно. Современные, не то что старые. Отлично. Намного комфортнее. И сиденья стали, и все остальное. Внешний вид. Чистенько, аккуратно, да. Удобное сиденье, очень много поручней, чтобы в любой момент, если где-то что-то... Різкий тормоз можна було взятися. На маршрутах Дніпра курсують майже 300 трамваїв, з них 50 – з Лейпцигу. Марія Требушенко, Роман Вишин, ФОП Ньюс, телеканал «Відкритий».